Господу. Давайте віддамо Богові славу нашими оплесками. Я радий вітати усіх, радий вітати всіх, хто дивиться нас онлайн. І перед нами буде коротке практичне вчення на тему, як виконати бачення. Однак, перш ніж ми перейдемо до цього питання, хотів би поцікавитися у всіх нас, принаймні у тих, хто присутній тут в залі. Скажіть, будь ласка, чи на початку року, можливо, навіть у новорічну ніч, чи десь в цьому районі різдвяних новорічних свят, чи ми з вами собі планували цілі на новий рік і ставили собі якісь мрії, ставили собі якісь завдання? Можна побачити, хто написав тобі собі хоча б коротенький, але списочок? Або хоча б в розумі, правда? Ми щось написали. У мене для вас є прекрасна новина. Згідно з останніми дослідженнями американських вчених, тільки 8% новорічних планів збуваються і стають реальністю. А 92% залишаються всього-навсього благими намірами. І так ніколи не здійснюється. Отож, давайте попробуємо розібратися сьогодні з тим, як так зробити, щоб, ну хай вже наші, можливо, деякі особисті забаганки лишилися благими намірами. Але щоб бачення від Бога, бачення церковне, воно все-таки стало реальністю. Якщо ви згодні з цим, скажіть амінь. Отож, перше, що нам для цього потрібно, це сильне бажання. Сильне бажання. Знаєте, тут мені кожного разу нагадується такий старий єврейський жарт, і я не раз вже його приводив, коли питають одного чоловіка: «Моня, ви хотіте чаю?» Він каже: «Хочу». «Ну так ідіть і зробіть». «Ну тоді не хочу». «Ну так лежите і не вріте». Знаєте, можна багато говорити про те, чого ми хочемо, але питання, чи ти хочеш цього достатньо сильно. Чи ти хочеш цього настільки, щоб відірвати себе від дивану і взятися за справу. Дивіться, що каже Біблія. Коротке відкриття скажу, яке торкнулося мого серця. В Євреям в 11 розділі, 24-25 вірші, описана історія Мойсея про те, як він став тим, кого ми сьогодні знаємо і на кого рівняємося. Російський переклад каже так. «Верою Мойсей, придя в возраст, отказался називатися сином дочері фараонової і лучше захотел». Оце привернуло мою увагу. «Захотел страдать с народом Божиим, нежели иметь временное греховное наслаждение». Ви знаєте, колись моя бабуся казала: «Як схочу, то нагору вискочу, а як не схочу, то згори мене не спнеш». Оце правда про кожну людину. Ну як же зробити так, щоб наше бачення або ціль, яку ми ставимо на Новий рік, залишилося не просто номінальною, а щоб вона стала реальним, дуже сильним і справжнім нашим бажанням? Дивіться, що я бачу тут у історії Мойсея. Мойсей захотів. Я задався питанням і сказав: «Господь, а коли він захотів? Коли це бажання появилося в його серці?» І Біблія показує нам, що він захотів тоді, фактично так можна б зробити висновок, коли вертаєшся в книгу «Вихід», він захотів тоді, коли побачив, що його співвітчизники, його представники одного з ним народу, вони дуже сильно страждають. Коли він побачив біль людей, тоді він зрозумів, що цей біль є йому не чужим, що цей біль, він торкається його особисто, і він захотів щось зробити, щоб цей біль зупинився. Звісно, не всі його рішення далі були мудрими і правильними, але бажання, воно з'явилося саме тоді, коли він побачив людський біль. Що говорить нам Боже Слово? Боже Слово нам говорить: спасай узятих на смерть. Я вам скажу, друзі, справжнє сильне бажання прийде тоді, коли ми будемо дивитися на людей і бачити, що вони не просто живуть на цій землі, а вони рухаються в напрямку до пекла. Ми будемо активно діяти тоді, коли ми побачимо, що вони страждають, можливо, навіть гірше, ніж євреї страждали від батогів фараона. Коли ми будемо розуміти, як знущається і нівечить їхнє життя диявол. Тоді, побачивши цей біль і страждання, в нас може з'явитися сильне бажання. Ви знаєте, друзі, коли вже написав це і сформулював для себе, щоб цим поділитися, таке просте, але коротке відкриття. Бажання помогти народжується тоді, коли ти усвідомлюєш біль і страждання людей. Я раптом зрозумів, напевно, ще більше нас може змотивувати не просто страждання людей, яких ми бачимо. Знаєте, що нас може змотивувати ще більше? Зовні страждання людей не завжди можна замітити. Бо дехто носить маску, ну, не тільки фізично, а буквально. Він прикриває себе, своє життя, приховує свої якісь потреби, якісь болі. Навіть якщо людина приховує, є ще одне місце, яке може змотивувати нас і запалити сильне бажання. Це страждання Господа Ісуса Христа на Голгофському хресті. Тому що там Він показав, що насправді чекає на кожну людину в пеклі, які муки, які страждання, які болі, і забрав ці страждання на самого себе. Знаєте, коли мені кажуть, а як змотивувати людину, як підштовхнути людину? Я вам скажу, якщо нас не змотивує страждання Господа Ісуса на хресті, я просто не знаю, що ще може нас мотивувати.
Якщо, приходячи на Голгофу і дивлячись на те, наскільки він хоче помогти людям, ми також не захочемо помогти. Тоді, напевно, наше серце вже зовсім зачерствіло і закам'яніло. Але я вірю, що якщо ми будемо приходити до Ісуса, в нас буде породжуватися сильне-сильне бажання. Номер два, що потрібно, щоб виконати бачення, це системність. Якщо вернутися до цього прикладу, який я вже привів, прикладу про дослідження виконаних і невиконаних мрій або цілей на рік, то якраз вчені прийшли до висновку, що здійснюються ті мрії, або ті плани, або ті цілі, ті бачення, які підкріпляються конкретними системами. Що я маю на увазі? Що таке система? Це якісь дії, які повторюються із тижня в тиждень, можливо, із дня у день, можливо, із місяця в місяць, але мають регулярну прив'язку до часу і відбуваються циклічно. Ось це система. Система – це те, що розпрацьовано, і потім воно просто функціонує. Як я вже сказав, до успіху приводять не просто хороші цілі, до успіху приводять системи. Якщо можна, покажіть, будь ласка, слайд із тим, що ми знаємо, друзі, але це те, що потрібно нагадати, я думаю, сьогодні кожному із нас. Наш рік доброго самарянина, рік, який ми оголосили і в який ми увійшли, щоб послужити конкретним категоріям людей. Наше бачення 2022. Членам церкви послужити невіруючим, які потрапили в біду. Деяконам послужити пораненим членам церкви. І пасторам послужити тим, хто відпало від Бога. Звісно, це мається на увазі пасторам районів, регіонів, для пасторів церков, єпископів, там є ще один пункт. Але давайте поки зупинимося на цьому. Як же зробити це системним? Як же зробити так, щоб це функціонувало із місяця в місяць? І ми не просто поговорили про бачення на початку року, а потім про нього забули, але постійно про це говорили, поверталися і, головне, діяли. Перш за все, нам потрібно внести це з самого початку року як частинку наших домашніх груп. Перше, що нам потрібно зробити, це просто на домашніх групах написати кожній категорії для себе. Верніть, будь ласка, хай цей слайд трошки побуде ще наступний. Щоб ми могли фіксувати і знати, хто у нас є члени церкви, які потрапили в біду, кому мають послужити деякони. Хто у нас є люди, які відійшли від Бога, яким треба послужити. Що це за люди? Згадати їх за останні роки, скласти ці списки, подивитися, що це за люди. Що це за люди, яким ми можемо послужити, невіруючи, які є поруч із нами, яким ми можемо помогти і принести Євангеліє. І ось ці списки скласти на кожному рівні для кожної категорії, пасторам для себе, деяконам для себе, членам церкви для себе, на кожному рівні їх зафіксувати. Однак просто скласти це мало, бо якщо ми просто складемо ці списки, то вони так і залишаться написаними на папері. Далі дуже важливо за ці списки молитися. Дуже важливо ходатайствувати, щоб Господь показав нам, як послужити. І потім дуже важливо до цих людей іти. Як я вже сказав, щоб це постійно повторювалося, потрібно, щоб це постійно звучало на домашніх групах. Мені дуже сподобалося, пастор Таня поділилася, як вони планують це робити, зокрема, в Київській помісній церкві. От в їхньому плані, на лідерських домашніх групах, кожної звітної домашньої, вони планують говорити про те, як ми можемо послужити членам церкви. На лідерських звітніх домашках, а на звичайних домашках просто цікавитися потребами, які є в людей. Хто, можливо, поранений, або в когось є матеріальна потреба, йому потрібна допомога. На молитовних домашніх групах служити і молитися за списки відступників, щоб вимолювати цих людей у Бога і, знову ж таки, планувати, коли, це для пасторів, коли ми можемо піти, відвідати, скласти собі конкретний чіткий графік, подзвонити, домовитися про зустріч. Можливо, хтось відмовиться, але хтось і погодиться. А можливо, комусь прийдеться перетелефонувати потім ще раз. Одним словом, потрібно в цьому напрямку рухатися. І на євангелізаційних домашніх групах молитися за списки наших Закхеїв, за списки невіруючих. Ось, як мінімум, один зразок, як це можна зробити, прив'язавши до постійного щомісячного нагадування. Я скажу вам, друзі, коли ми почнемо це робити системно, потім виникне ще одна проблема, і я знаю, що дехто з нас з нею вже зіштовхується і, можливо, ще не раз зіштовхнеться. Коли ми починаємо щось робити, і навіть робити системно, потім є якийсь період, коли нічого не відбувається. І от дуже важливо на цьому етапі не зламатися. Я недавно перечитував біографію одного дуже відомого футбольного тренера, Хосепа Гвардіоли, який свого часу тренував Барселону, одну із кращих версій Барселони за всю історію, хто цікавиться футболом, знає про це. І було дуже цікаво прочитати про його перші кроки на посту головного тренера цієї команди. Коли він взявся за цю команду, і він почав налагоджувати свою унікальну тактику, свою роботу, то виявилося, що поки що на ранніх етапах це дуже буксувало і погано працювало.
І він перший матч, здається, зіграв нічию, другий програв, потім був третій, там теж був рахунок не дуже вдалий. І він звернувся до своїх гравців, він вийшов до них і сказав: «Я знаю, що ми все робимо правильно. Я знаю, що моя тактика правильна. Я знаю, що ми рухаємося правильним курсом. І якщо керівництво клубу не подивиться на результати і мене не вижене на наступну гру, то ми станемо найкращою командою в світі». В тому році, просто через те, що вони продовжували робити правильні речі, не збиваючись і не розчаровуючись відсутністю результату тут і зараз, вони виграли 6 титулів, стали кращою командою світу за той конкретний рік. І, можливо, навіть хтось каже, кращою в історії. Я подумав про це, як часто буває подібне в служінні. Ти наче робиш все правильно, а потім бачиш, результату немає, і руки опускаються. Хочу для підбадьорення нас всіх, на завершення цього другого побажання або другої поради, показати одне місце Слова Божого. Покажіть, будь ласка, Екклезіаст 11.3. Хай це підбадьорить нас. «Когда облака будуть полны, то они прольют на землю дощ». Коли хмари піднімаються, коли вода випаровується, нашому людському оку може здаватися, ну і що відбувається? Нічого не відбувається, ми не бачимо цього. Но повірте, коли хмари наповнюються, вони дадуть дощ. Жодна молитва не пропадає дарма. Жодне зусилля у Бога пораховано. Наші старання, наші зусилля, вони перед Богом цінні. І Біблія каже, що той, хто сіє, він обов'язково пожне. Хмари наповнюються. Не здавайтесь, друзі. Не опускайте руки. Одна людина не захоче з вами говорити. Позвоніть наступній. Одна вас відштовхне. Підіть далі, далі, далі. І рано чи пізно Бог вірний, він не може бути осміяний. І третє, що я хотів би сказати стосовно, як виконати бачення. Перше, як ми зазначили, це дуже важливий момент, пов'язаний з сильним бажанням. Друге, із системністю, щоб це було постійно на слуху, і це було планово, регулярно і послідовно. І останнє, це особистий приклад лідера. І тут закінчу історію, яка недавно мене шокувала, і, можливо, шокує когось із нас, але, як то кажуть, що торкнулося мене, тим поділюся з вами. Я недавно почув історію одного чоловіка, якого у 2014 році викрали злочинці. Був здійснений напад на нього, і його викрали із завданням отримати за нього викуп від родичів. Цього чоловіка звали Деніел Лоу, він опинився в руках цих терористів, і виникли певні проблеми в переговорах. І от далі відбулося те, про що мені неприємно розказувати, думаю, вам слухати, те, що нагадує сюжет якогось голівудського бойовика, але те, що було правдою. Ці терористи вирішили натиснути на рідних і близьких і відправити їм відрубаний палець. І ось коли вони сказали це цьому ув'язненому, вони сказали: «Покажи нам свою руку, вибери сам палець, з яким ти готовий попрощатися, і ми його відправимо твоїм рідним і близьким». Ви знаєте, я коли про це почув, ну, далі не буду вам розказувати, бо воно вам не треба, ще попереду вечір, ще треба добре виспатися. Але коли я почув оцю частину розповіді, я задумався. От цікаво, в мене 5 пальців на руці. Якби мене спитали, яким пальцем ти готовий швидше пожертвувати, яким в останню чергу? Ну, я б, напевно, в останню чергу. Ви як думаєте, яким в останню чергу? Великим, правда? Великий, тому що великий, він дає більшу частину роботи, він дуже важливий. Без великого пальця людина стає дуже слабкою. А далі дивлюся на своїх інших 4. Всі мені подобаються, всіх жалко. Ну, якби все-таки якогось одного. І ви знаєте, що я подумав? Правда, так само, як і ви. Мізінчик, правда? Ну, на руці ще так. На нозі мені здається, що там взагалі Бог їх помістив, тільки щоб перевіряти, як меблі по хаті розставлені, знаєте? Ну, такий палець, здається, ну, не потрібний. Ну, і на руці, в принципі, можна обійтись. Знаєте, в чому парадокс? Парадокс в тому, що якщо не рахувати великий палець, а взяти тільки 4, то мізинець, від нього залежить 50% хватки руки. Він на 50% важливий. Половина хватки залежить від нього. Оці 2 наступних пальці, які йдуть, середній і безім'яний, від них залежить ще 45%. А вказівний, оцей ню-ню-ню палець, це всього-навсього 5% хватки. І все, що може робити вказівний, практично може замінити середній. І знаєте, я коли це почув, сів і подумав, просто ділюся з вами враженнями. Думаю, Господи, ну, наскільки це схоже на те, як буває в житті? В нашій, ще так часом скажу, пострадянській ментальності, ми дуже часто думаємо, що лідер – це той, хто показує. У нас навіть деяких вождів так на пам'ятниках ставили, правда? Показує, туди. І ми так інколи думаємо, хто такий керівник? Це той, хто показує, туди. І всі туди мають побігти. Но в Божому задумі на руці не вказівний палець кращий, а який? Великий. Великий. А великий він не просто показує, він контактує з усіма іншими. Знаєте, що я зрозумів? Біблійне лідерство – це не коли я просто кажу «ідіть і робіть»,
А це коли я контактую з усіма і кажу, не просто роби, а давай ми зробимо це разом. Давай я тобі покажу, давай я тебе навчу, давай я розкажу про свій досвід, як я роблю це на своєму рівні. Тоді це більше працює. Я отримав ще одне маленьке відкриття, і хотів би, щоб ми після цього помолилися і попросили, щоб Бог дав нам сили це все здійснити. Знаєте, що я отримав відкриття яке? Я перечитав ще раз велике доручення Ісуса і побачив там те, на що не звертав увагу раніше. Я раніше бачив тільки «Ідіть і навчіть всі народи». Вроді би вказівний палець. Но дивіться, що сказав Ісус потім. Хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І далі каже «І ось я з вами». Браті і сестри, хай Бог благословить нас всім разом, нашими командами виконати бачення. Давайте ми встанемо про це, помолимося. Господь, ми просимо, благослови цей 2022 рік і поможи кожному із нас на своєму рівні, лідерам домашніх груп, членам церкви, пасторам, виконати бачення, яке ти нам довірив. Ми просимо, Господи, дай нам сильне бажання, щоб ми могли це здійснити. Дай нам бажання, яке буде черпати мотивацію від твоєї жертви, від твоїх страждань, від твоєї любові до людей. Дай нам це бажання. Дай нам, Господь, системність і дай нам, Господь, можливість перевести все це в процеси, які будуть повторюватися раз за разом, щоб ми не забули, не відкинули, не розчарувалися, але могли робити те, що правильно, не опускаючи руки. І ми просимо, Господь, поможи нам своїм прикладом, як лідерів, запалювати інших, робити разом з ними, показувати приклад і вести народ за собою до здійснення твоїх цілей. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте віддамо Богові славу.